У меня есть вопросы по депутату «За майбутнє», два. Вы мне ответите на них? Мы должны разобраться. Давайте, садитесь, задавайте вопросы. Первое. У нас в этой партии есть в этом списке Костейников, гражданин России. У нас там есть Седаш, который зарегистрирован. Подождите, у нас там Седаш, который по району идет от зеленых и в списке «За майбутнє». Пусть он определится, где он, ребята. Ось так, з претензій, нарікань та багатьох запитань розпочали засідання члени міської територіально-виборчої комісії. Усі вони стосувалися реєстрації кандидатів від партії «За майбутнє», яких не зареєстрували раніше за невідповідність гендерній квоті. Але політична сила оскаржила це рішення комісії у суді. Від 30 вересня 2020 року суд зобов'язав Покровську міську територіальну виборчу комісію зареєструвати політичну партію «За майбутнє» усіх кандидатів, котрі подавали свою заяву. Крім того, багато нарікань від членів виборчої комісії накопичилося на адресу голови. Мовляв, Вікторія Юріївна доклала зусиль, аби апеляційну скаргу, яку написали деякі члени комісії, не зареєстрували, а відхилили. Ви зробили кримінальний вчинок. Ви його зробили, ви вели свідомо суд в оману і відкликали свою заяву. Не свою, ви відкликали апеляційну скаргу, яка захищала попереднє рішення комісії. І я думаю, що ви за це маєте відповісти перед законом. Ви приймали присягу і маєте за це відповісти, бо таких порушень не має бути. У голови комісії на претензії свої аргументи. П'ятницю, коли закінчився срок, була підготовлена апеляційна скарга з помилками, де вказали, члени комісії підготовували, тут навіть указали неправильний номер справи, приєдналися до неправильно оформлена апеляційна скарга. Також було винесено питання про затвердження апеляційної скарги в суд, де члени комісії, 9 чоловік, взагалі не голосували. За 2 години роботи члени комісії жодного рішення не прийняли і навіть до порядку денного не дійшли. Оголосили технічну перерву і за 2 години зібралися знов. На цей раз питання про реєстрацію кандидатів від партії «За майбутнє» розглянули першим, їх одноголосно затвердивши. Прийняли порядок денний, проголосували всі 18, да, єдиногласно. Також повідомляємо, що Донецьку обласну організацію, політичну організацію «За майбутнє» зареєстровано. Зараз готується додаток 2 для передачі в Центральну виборчу комісію. Чергове засідання міської комісії планують провести у вівторок, на якому планують визначити порядок розташування кандидатів у бюлетенях жеребкуванням.